Кінець 19 віку визначився з'явищами, що характеризують новий зворот в історії людськості. Це з'явище свідчить за те, що п'ятий акт великої історичної трагедії, званої боротьбою націй, вже почався і закінчення наближається. Ці з'явища – це уроджені повстання зневолених націй проти націй-гнобителів. На наших очах відбулися криваві повстання вірмен, кретян-греків, кубанців і нарешті боєрів. Коли ще поглянути на ту більшу чи меншу гостру боротьбу в її перших фазах, яку провадять зрабовані народи Австрії, Росії та Туреччини проти націй панів, на той смертельний антагонізм, який існує поміж німцями і французами, англійцями і росіянами, коли зважити, яку страшну масу регулярного війська утримують ворожі поміж собою нації, то стане зовсім очевидним, що все світове національне питання вже зовсім достигло, хоч і далеко стоїть до необхідного, дійсного та справедливого розв'язання. Проте шлях до розв'язання єдино можливий, певний і хосенний, показали нації, що вже повстали проти чужого панування, в якій би формі політичного верховенства воно не виявлялося. І цей шлях є противний Гаагській конференції. Отже, коли справедливо, що кожна нація з огляду на міжнародні відносини хоче виливатись у форму незалежної самостійної держави, коли справедливо, що тільки держава одноплемінного національного змісту може дати своїм членам нічим не обмежовану змогу всестороннього розвитку духового і осягнення найліпшого матеріального гаразду, коли справедливо, що пишний розквіт індивідуальності можливий тільки в державі, для якої плекання індивідуальності є метою, тоді стане зовсім зрозумілим, що державна самостійність є головна мета існування нації, а державна незалежність є національним ідеалом у сфері міжнаціональних відносин. Ми визнаємо, що наш нарід теж перебуває у становищі зрабованої нації. Отаке виникає питання. Чи визволення національне можливе для нас? П'ятий акт драми ще не наступив для нашої нації. Вона переживає ще й досі довгий і важкий антракт у своїй історії. Законом щось діється, йде якась пильна праця, час від часу грюкотить грім, але завіса ще не піднялася. Антракт, власне, починається з 1954 року, коли Українська Республіка злучилася з Московською монархією політичною унією. З того часу українська нація політично і культурно помалу завмирає. Старі форми життя зникають, республіканська свобода нівечиться, надія знесилюється, гине. Але потім знову відроджується, з-під попелу старовини виникає ідея нової України. Ідея, що має перетворитись у плоті кров, прибрати конкретні форми. З часу Преяславської конституції минуло сьогодні 247 років. Незабаром Росія справлятиме 250-літній ювілей цієї події. Коли доводиться нам іти на свої збори під допитливими погляди цілої фаланги в правительствених шпіонів, коли українцеві невільно признаватись до своєї національності і коли любити вітчизну рівнозначно, що бути державним зрадником, тоді зовсім до речі виникає повне обурення питання, яким правом російське царське правительство поводиться з нами на нашій власній території, наче зі своїми рабами? Яким правом відносно нас, тобільців своєї країни, видано закон з 17 травня 1876 року, що засуджує нашу національність на смерть? На підставі якого права на всіх урядах нашої країни урядовцями призначено виключно росіян, москалів або змоскалізованих ренегатів? На ґрунті якого права з наших дітей готують по школах заклятих ворогів і ненависників нашого народу? Через що навіть у церкві панує мова наших гнобителів? Яким правом правительство російське здерті з нас гроші витрачає на користь російської нації, плекаючи і підтримуючи її науку, літературу, промисловість і так далі? І нарешті найголовніше, чи має право царське правительство взагалі видавати для нас закони, універсали та адміністраційні засади? Чи становище царського правительства відносно нас є становище права чи насилля? Відомо раз, що ми власновільно прийшли до політичної унії з Московською державою і її заступником царським правительством.
Ця власновільність, на думку наших неприхильників, забороняє нам нарікати на несправедливість того, що нам діється. Бо ми ніби самі того хотіли, самі обрали собі те правительство. Це ствердження примушує нас розглянути природу і характер угоди 1654 року. Держава наших предків злучилася з московською державою як рівний з рівним, і як вільний з вільним, каже тогочасна формула. Цебто ці дві окремі держави, цілком незалежні одна від другої щодо свого внутрішнього устрою, схотіли з'єднатися для досягнення певних міжнародних цілей. Виникає питання, чи по злуці цих двох держав обидві вони зникли, а на місце їх почала існувати третя держава, наступниця тих двох? Чи навпаки, не дивлячись на злуку, обидві держави існують поруч себе? І коли так, то який вплив мала злука на обидві держави з погляду міжнародного права? Сучасна наука міжнаціонального права вчить, що держава може бути як простою, так і складною. Вона каже, що дві або кілька держав можуть стати між собою до злуки і сформувати спілку держав – Staatenbund. Спілка держав – це така форма злучення, при якій шанування і підлягання спільним інституціям не тільки не виключає внутрішньої і надвірної самостійності злучених держав, але навпаки, оберігання тієї самостійності стає метою злучення держав. Держави, члени спілки, зберігають право міжнародних зносин поруч із заступництвом цілої спілки. Усі вони мають право поокремо зав'язувати конвенції та посилати послів, аби тільки їх міжнародні зносини не мали на меті шкодити інтересам цілої спілки або окремих її членів. Така спілка цілком можлива не тільки поміж державами, що мають однаковий політичний устрій, але й з різними формами державного устрою. І не перестає існувати навіть тоді, коли в одній з держав змінюється форма правління, бо вимирає пануюча династія. Цим особливо спілка держав відрізняється від так званої реальної унії держав, яка може існувати тільки поміж монархічними державами, раз у раз може перекрутити своє існування, або вимерла династія. Спілка держав виникає із взаємної згоди держав, що стають до спілки. Зразком спілки держав можуть бути північноамериканські злучені держави, швейцарська спілка і найбільша германська спілка. Як же злучилася держава московська з державою українською? Шляхом погодження. А погодження це вилилося у формі так званих Переяславських статей. Переяславський контракт так формулював взаємні обопільні відносини держав. Наводимо головніші пункти, надаючи їм характер сучасних висловів. Власть законодавна і адміністраційна належить гетьманському правительству без участі і втручання царського правительства. Українська держава має окреме самостійне військо. Суб'єкт неукраїнської національності не може бути на уряді в державі українській. Вимог становлять контрольні урядники, що доглядають певність збирання данини на користь московського царя. Українська держава має право обирати собі голову державу по власній уподобі, лише сповіщаючи царське правительство про своє обрання. Незломність стародавніх прав, як світських, так і духовних осіб, і невтручання царського правительства у внутрішнє життя Української Республіки. Право гетьманського правительства вільних міжнародних зносин з чужими державами. Аналізуючи ці постанови Переяславської конституції, переходимо до висновку, що в ній є всі ті прикмети, що характеризують спілку держав. Таким чином, головніший захід, який роблять нам наші суперники, пильнуючи довести нам безвиглядність наших стремлінь, захід, ніби ми ніколи не складали держави і через те не маємо під собою історичної підстави, є тільки випливом неосва і незнання ані історії, ані права. Через увесь час свого історичного існування нація наша з найбільшими зусиллями пильнує вилитись у формі держави самостійної і незалежної. Коли навіть поминути удільні часи, де окремі галузі нашої нації складали окремі держави, то перед нами виникає і литовсько-руське князівство, де геній нашого народу був культурним фактором, і найголовніше галицько-руське королівство, спробунок залучити докупи усі галузі, усі гілки нашого народу в одній суцільній державі. Спробунок, повторний далеко пізніше Богданом Хмельницьким і ще раз Іваном Мазепою.
Таким чином, українська держава в тій формі, у якій вона сформована і уконституйована Хмельницьким, є справді державою з погляду міжнаціонального права. Суперечники наші ще й закидають нам і те, що Українська Республіка, сформована Переяславською умовою, не була самостійною державою, бо платила данину царському правительству. Коли й так, то все ж навіть з їх погляду Українська Республіка була напівнезалежною державою на зразок Болгарії, колись Сербії та інших балканських держав. Але півнезалежні держави відрізняються тим, що не мають права міжнародних зносин з надвірного боку. Тим часом Переяславська Конституція надавала це право українській державі. Як же проте зрозуміти ту данину, що платила Українська Республіка Московській монархії? Годі розв'язати це питання з погляду сучасної науки міжнародного права, бо вона не знає і не уявляє собі такої держави, яка б, маючи атрибути самостійної, платила данину. Як з другого боку не може припустити, що напівнезалежно користувалась правом засилати послів? З цього погляду, та данина має значення вкладу до спільної скарбниці, призначеної для міжнародних зносин спільної ваги. Такий характер стверджується ще й тим, що українська держава не була завойована московською монархією або придбана дипломатичним шляхом, як Польща, а злучаючись з московською монархією, не поступилася ані одним зі своїх державних або республіканських прав, і устрій московської монархії для української держави був зовсім байдужий. Переяславська конституція була стверджена обома контрагентами – народом українським і царем московським на вічні часи. Московські царі чи імператори не виповнювали своїх обов'язків по конституції 1654 року і поводяться нині так з ними, наче Переяславська конституція ніколи й не існувала. Вони чинять з нами так, наче наша нація зреклася своїх державних прав, віддалася на ласку російським імператорам і згодилася поділити однакову долю з росіянами, що самі обрали собі царів. Але наш нарід ні сам, ні через своє правительство ніколи не давав такої згоди і ніколи не зрікався прав, що належать йому по Переяславській конституції. Через те, Переяславська умова є обов'язкова для обох контрагентів – монархії Московської і Республіки Української на підставі засади, що ніяка умова не може бути знищена чи змінена однобічною волею одного контрагента без виразної, висловленої згоди другого. Через те, єдина і неділіма Росія для нас не існує. Для нас обов'язково тільки держава Московська, і всеросійський імператор має для нас менше ваги, ніж московський цар. Так каже право. Та в дійсності ніякої ваги не має Переяславська конституція. Всеросійський імператор є наші необмежені пани, а Переяславська конституція тільки історичним актом та й годі. Як же з погляду права відноситись до такого знущання над правом? Коли один з контрагентів каже право, переступив контракт, то другому контрагенту лишається на вибір – або вимагати від свого контрагента виконання контракту в такому розмірі і напрямку, в якому він був прийнятий обома ними, або, узнавши контракт зломаним у всіх його частинах, зірвати усякі зносини з контрагентом, і тоді вже є панування сили, але не вплив права. Наші суперечники можуть відповісти нам, що хоч справді контракт був повернений унівець насиллям, облудою і підступом одного з контрагентів, але другий контрагент вже згубив не тільки право розпоряджатися своєю долею, але навіть право протестування, бо своїм довговіковим мовчанням він освятив неправні вчинки, і те, що було придбано кривдою, на підставі задавлення, зробилось правним. А через те вже пізно відшукувати колишні права. Але в тім розмірковуванні немає ані крихти правди. Перше, не може бути придбано на підставі завдавлення те, що захоплення грабіжницьким або злодіяцьким шляхом. Друге, розуміння про задавнення не може відноситись до зневолення свободи. Задавнення може мати вагу тільки в правних відносинах, але не в безправних. А такі відносини Московської монархії до Української Республіки. У міжнаціональних відносинах задавнення може мати місце тільки відносно тих націй, що вже вимирають, що вже не мають життєвої сили, бо доки нація живе, доки відчуває себе живою і сильною, доти нема місця для задавнення.
Але мимо того розмова про задавнення не може грати ніякої ролі, бо наш народ своїми повсякчасними протестами проти панування Москви, Дорошенко, Мазепа, Кирило-Методійське братство, Шевченко, селянські повстання 80-х років і так далі, перервав течію задавлення, давши напрям розв'язати суперечку про обов'язковість Переяславської конституції тим способом, яким може вважатися єдинодійсним і серйозним, цебто силою. Та навіть коли б ми не бачили в нашій історії беззупинних протестів, то й тоді наше власне існування є протест проти насилля не тільки над нами, але й над нашими предками. Воно перериває течію задавнення. Воно накладає на нас обов'язок розбити пута рабства, щоб ми, спадкоємниці Богдана Хмельницького, по праву могли користуватись нашою спадщиною. Але коли ми маємо досить правних підстав для повернення Переяславської конституції і визволення зрабованої волі, то чи так стоїть питання про фізичні і матеріальні засоби для осягнення нашої мети? Наші суперечники кажуть, що логіка подій, напрями течія життя з непереможною силою поруть до повного вимирання, до повного винародлення нашої нації. Над нами висить чорний стяг, а на йому написано «Смерть політична, смерть національна, смерть культурна для української нації». Це не є самі слова, зміст їм відповідає. Коли в української держави відібрано право бути державою, то поодинокі члени колишньої республіки позбулися усіх елементарних політичних прав людини. Колишній український республіканець має менше прав, ніж нинішній і найостанніший московський наймит. Правительство чужинців розпоряджається на території колишньої української республіки, наче в завойованій свіжо країні, висмоктує останні сили, висмикує ліпших борців, здирає останній гріш з бідного народу. Урядовці з чужинців обсіли Україну і зневажають той люд, за кошти якого годуються. Непокірливі тубольці погорджуються невимовно, а небезпечні з них засилаються на Сибір. Законами Російської імперії зневажається право совісті, погорджується право свободи особистості, гнобиться навіть недоторканність тіла. Колишній протектор Української Республіки перемінився нині на правного тирана, якому належиться необмежене право над життям і смертю кожного з українців. Царський закон 17 травня 1876 року наклав заборону на саму мову спадкоємців Переяславської конституції, і вона вигнана зі школи і суду, церкви і адміністрації. Потомство Павлюка, Косинського, Хмельницького і Мазепи вже збавлене права мати свою літературу, свою пресу. Йому загадано навіть у сфері духовній працювати на свого пана. Таким чином українська нація платить данину не тільки матеріальними добрами, але навіть психіку та інтелект її експлуатують на користь чужинців. І не тільки панує над Україною цар-чужинець, але й сам Бог зробився чужинцем і не вміє української мови. Просвіта занедбана, культура знівечена. І темрява панує скрізь по Україні. І через 247 років по Переяславській конституції вільний і рівний українець відіграє ще дужчу роль, ніж колишній ілот, бо ілота не вимагали принаймні інтелектуальної данини, бо від ілота не вимагали любові й прихильності до своїх гнобителів, бо ілот розумів свій гніт. Українець же тільки відчуває його. Така то є логіка подій, і такі її наслідки. І от посеред таких лихих обставин ми зійшлися докупи. Ми загромадилися в одну сім'ю, перейняті великим болем та жалем до тих страждань, що вщерть наповнили народню душу. І хай навпаки логіці подій ми виписали на своєму прапорі одна, єдина, неподільна, вільна, самостійна Україна від гір карпатських аж по кавказькі. Чи не захоплюємось ми? Чи не є цей ідеал наш однією з тих пишних, святих ілюзій, якими живе людськість, на які сподівається та які розпливаються зараз? Скоро хочеш їх здійснити. Може, наша пристрасна любов до України підказала нам думку безглузду, безпідставно? І чи можемо ми надіятись на симпатії широкого суспільства українського? І головне,
чи здійснення цього бажання бути Хосенне для нашої нації. Здебільшого, як головний аргумент проти нашого права на національне існування, проти нашого права на самостійність державну, виставляють те, що ми не маємо історичної традиції, не маємо минулого. На цьому аргументі не спиняємось через те, що помилковість його вже доведена нами попереду, і тепер через те, що відсутність державної історичної минувщини не може мати ніякого значення для другої, бадьорої нації, що відчула свої сили і хоче скористуватись своїм правом сильного. Для нас далеко важніший другий аргумент – це закид, що нація наша безсильна, некультурна і інертна. Хіба може, кажуть нам, темна, незорганізована, розбита маса, не одешевлена ніякою ідеєю творити історію при сучасних обставинах життя? Хіба та маса відчуває національний або політичний гніт? Горстка божевільних може тільки смішити, але не викликати симпатій навіть поміж інтелігенцією. Бо ціла українська інтелігенція охоче, без протесту йде шляхом винародлення, а за нею культурніші одиниці з народу. Та й врешті, хіба українська національність не є тільки різноманітність російської? Коли б навіть це було доведено, що ми тільки різноманітність російської нації, то й тоді нелюдські відносини росіян до нас освячують нашу до них ненависть і наше моральне право убити насильника, обороняючись від насилля. Кров, коли вона пролита братньою рукою, ще дужче благає про помсту, бо то брата кров. Нехай вчені розшукують, хто був кому родичем. Ображене чуття нації і кривди цілого народу гидують визнати моральні зв'язки з російською нацією. Через те ми можемо обсуджувати тільки засоби і способи боротьби. І так, ми не культурні. Це безперечно правда. Наша нація не культурна. Власна культурність її історична, бо вона замерла на тім ступеню, на яким вона була ще в 17 столітті. Це правда, що нація наша в загальній культурності з часу Конституції 1654 року поступила дуже мало наперед, а з багатьох поглядів вона мусила вернутися до нижчих форм життя, як політичного, так і соціального. Усі ті релігійно-культурні рухи, що були наслідком високої освіченості і хвилювали наше суспільство в 17 столітті, обіцяли стати джерелом не тільки свободи совісті, але й свободи політичної. Усі ці рухи були задавлені силоміць, були знівечені навіть елементарні політичні права, як право особистої свободи, панщина, і нація кинена в безодню темряви. Тоді була вбита стародавня культурність української нації. Культурність так інтенсивна, що кількома своїми променями вона могла покликати до життя і могутності націю нинішніх наших господарів. Егеш, нині наші маси некультурні, але в самім факті нашої некультурності знаходимо ми найліпший, наймогутніший, найінтенсивніший аргумент і підставу для того, щоб політичне визволення нашої нації поставити своїм ідеалом. Бо хіба можливі для нашої нації поступи освіти доти, доки нація не матиме права розпоряджатись собою, і доки темрява є спосіб держати нашу націю в неволі? Доки ми не здобудемо собі політичних і державних прав, доти ми не матимемо змогу уладнати стан речей у себе дома до нашої вподоби, бо інтерес наших господарів є цілком супротилежний нашим інтересам, бо розплющення очей у рабів є небезпечне для панів. Цю останню задачу мусить узяти на себе національна інтелігенція. Це її право і її обов'язок. А в історії української нації інтелігенція її раз у раз грала ганебну і сороміцьку роль, зраджувала, ворохобала, інтригувала, але ніколи не служила своєму народові, ніколи не уважала своїх інтересів в інтересах цілої нації, ніколи не хотіла добачати спільності з тих інтересів. На очах історії сильна, освічена і культурна інтелігенція України прийняла в 16-17 віках польську національність.
і усі оті четвертинські, чорториські, вішневецькі та тимкевичі, плоть від плоті нашої і кість від костей наших. Тоді сильним і могутнім замахом український народ породив нову інтелігенцію. Ця друга прийняла російську національність протягом 18-19 віків. І всі оті безбородькі, прокоповичі, яворські, прощинські, і всі от гоголі, гнидичі, потапинки, короленки, і їм же ність числа, усі вони наша кров. Народ знову лишиться без інтелігенції. Інтелігенція покинула його в найгірші, найтяжчі часи його існування. Чи можемо зрівняти війну, пошесть навіть з цим масовим відступництвом інтелігенції? І війна, і пошесті, вони косять без розбору. І вчених, і темних, і бідних, і багатих. Відступництво забрало цвіти нації, найкультурнішу її верству. Це були такі дві страти, що годі знайти їм рівні в історії якої-небудь нації. Але український народ здобув у собі досить сили. Здобув навіть посеред найгірших обставин політичних, економічних та національних витворити собі нову, третю інтелігенцію. Еволюція українського, інтелігентна, третьої формації, ще й починалася, але характеристична його прикмета – служення своєму власному народові відбилася в ньому з повною силою. Отже, коли третя інтелігенція має органічні зв'язки з українською нацією, коли вона є заступником українського народу і єдиною свідомою частиною української нації, то стерно національного корабля належить їй. Годі через те казати, ніби маса українського суспільства не має нічого спільного з останньою формацією своєї інтелігенції. Українська інтелігенція є само суспільство в мініатюрі. Стремління суспільства – це стремління інтелігенції. Пориви інтелігенції – це пориви і симпатії цілого суспільства. А коли так, то ми станемо око в око з питанням, коли українська інтелігенція є, коли вона заступник суспільства, коли вона бореться, то чому ми не чуємо про цю боротьбу, не бачимо наслідків її і навіть не відаємо про те, за що, власне, бореться нова інтелігенція? Годі ось тут докладно відповісти на всі оті питання. Одно можна сказати, що первозвісника сучасного політичного українства Шевченко не зрозуміло ані його власне покоління, ані поблизькі до нього, коли Шевченко своїми стражданнями і смертю освятив шлях боротьби за волю політичну, національну та економічну українського народу, то поблизькі до нього покоління з так званого українофільського табору на своїм прапорі написали «Робім так, щоб ніхто ніде не бачив нашої роботи». Ці покоління білих горлиць своїм псевдопатріотизмом деморалізували ціле українське суспільство в протязі півстоліття. Налякані стражданням Шевченка, а почесті й прикростями, яких зазнали його товариші, ці покоління викликали цілий культ страхополохства, виробили цілу релігію лояльності. Ці покоління своїм нечуваним сервілізмом, своєю безідейністю, своєю незвичайною інертністю відтіпхнули від себе цілий ряд рухів молоді, що стояли на українсько-національному ґрунті. Ці покоління зробили український рух чимсь ганебним, чимсь смішним, чимсь обскуратним. Ті самі найліпше назвали себе українофілами, цебто людьми, що симпатизують Україні. Вони не хотіли навіть звати себе українцями. Тактика і політика українофілів довела до того, що ціла молода Україна відразу від них відсахнулася. Симпатії же старої України вони не змогли собі приєднати. Таким чином українофіли лишилися без потомства. І сучасна молода Україна вважає себе безпосереднім спадкоємцем Шевченка. А її традиції йдуть до Мазепи, Хмельницького та короля Данила, минаючи українофілів. Між молодою Україною і українофілами немає ніяких зв'язків, крім однієї страшної і фатальної зв'язі. Своєю кров'ю заплатили за помилки попередників. Часи вишиваних сорочок, свити та горілки минули,
і ніколи вже не вернуться. Третя українська інтелігенція стає до боротьби за свій народ, до боротьби кривавої і безпощадної. Вона вірить у сили свої і національні, і вона виповнить свій обов'язок. Вона виписує на своєму прапорі ці слова: «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ». Вона віддає себе на служення своєму великому ідеалові. І доки хоч на однім клапті української території пануватиме чужинець, доти українська інтелігенція не покладе оружя, доти всі покоління українців йтимуть на війну. Війна провадитиметься усіма засобами, і боротьба культурна вважається також відповідною, як і боротьба фізичною силою. Потреба боротьби випливає з факту нашого національного існування. Нехай наша історія сумна і невідрадна. Нехай ми не культурні. Нехай наші маси темні, подурені. Ми все ж існуємо. І хочемо далі існувати. І не тільки існувати як живі істоти. Ми хочемо жити як люди, як громадяни, як члени вільної нації. Нас багато. Цілих 30 мільйонів. Нам належиться будучина. Бо зовсім неможливо, щоб одна тридцяна частина цієї людськості, ціла велика нація могла зникнути, могла бути задушеною, коли вона спроможна воювати з цілим світом. Ми існуємо. Ми відчуваємо своє існування і своє індивідуальне національне «я». Наша нація у своєму історичному процесі часто була несолідарною поміж окремими своїми частинами. Але нині увесь світ української нації по всіх частинах України живе однією думкою, однією мрією, однією нацією. Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ. Нині ми всі солідарні, бо зрозуміло, через що в нас були Берестечки і Полтава. Ми відродилися з ґрунту наскрізь напиного кров'ю наших предків, що лягли в боротьбі за волю України. Ми виссали з молоком наших матерей стародавню любов нашої нації до вітчизни її свободи і ненависть до насилля над нами. Як не можна спинити річку, що зламавши кригу навесні бурхливо несеться до моря, так не можна спинити нації, що прокинувшись до життя, ламає свої кайдани. Наша нація ступила на новий шлях життя. А ми мусимо стати на її чолі, щоб вести до здійснення великого ідеалу. Але ми мусимо пам'ятати, що ми тільки оповіщуємо його силу, ми тільки його посланці. Цей великий, увесь народ український. Ми розуміємо, що боротьба буде люта й довга, що ворог безпощадний і дужий. Але ми розуміємо і те, що це вже остання боротьба, що потім уже ніколи не настане слушний час до нової боротьби. Ніч була довга, але ранок наблизився, і ми не допустимо, щоб проміння свободи усіх націй заблищало на наших рабських кайданах. Ми розіб'ємо їх до схід сонця свободи. Ми востаннє виходимо на історичну арену, і або поборемо, або вмремо. Ми не хочемо довше зносити панування чужинців. Не хочемо більше зневаги на нашій землі. Нас горстка, але ми сильні нашою любов'ю до України. Сини України, ми як той Антей, доторкаючись до землі, наберемось усе більшої сили і завзяття. Нас мало, але голос наш лунатиме скрізь по Україні. І кожен, у кого ще не спідлене серце, озветься до нас. А в кого спідлене, до того ми самі озвемось. Нехай страхополохи та відступники йдуть, які йшли до табору наших ворогів, їм не місце поміж нами, і ми проголошуємо їх ворогами вітчизни. Усі, хто на цілій Україні не з нас, то й проти нас. Україна для українців. І доки хоч один ворог, чужинець, лишиться на нашій території, ми не маємо права покласти оружя. І пам'ятаємо, що слава і побіда – це доля у борців за народну справу. Вперед! І нехай кожен із нас пам'ятає, що коли він бореться за народ, то мусить дбати за весь народ,
щоб цілий народ не згинув через його необачність. Вперед, бо нам ні на кого надіятись і нічого озиратись назад.